Мережу торговців кокаїном відкрили правоохоронні органи України та Ізраїлю. Наркотики доставляли із Панами транзитом через Київ. Під час таємного розслідування оперативники встановили весь ланцюжок від виконавців до організаторів. Усі подробиці дізнався Антон Готліб. Оперативники двох країн можуть пишатися своєю роботою. До останньої секунди наркоторговці нічого не підозрювали. Навіть коли їх українські спільники були вже заарештовані, кур'єр летів у літаку, а в аеропорту Бен-Гуріон на нього чекали поліцейські. Успішно завершена совместна робота поліції Ізраїля і управління по боротьбі з корупцією і організованою преступністю Служби безпеки України. Предотвращена поставка наркотиков из Панамы в Израиль через Украину. Можно сказать о том, что арестованы подозреваемые как в Украине, так и в Израиле. Організував канал житель Ізраїлю, який зараз сидить у в'язниці саме за торговлю наркотиками. Допомагав йому ще один ізраїльтянин, як з'ясувалося, працівник оборонного підприємства. З іншого боку, постачання забезпечував житель України, який перебуває під слідством і не може виїхати за кордон. Тому подружжя українців за винагороду у розмірі 5700 доларів погодилося доставити наркотики з Панами. Дії цих преступників були одразу ж обнаружені ізраїльською поліцією. Дані цих преступників і дані всього, що вони задумали, були моментально передані управлению по борьбе с коррупцией, организованной преступностью службы безопасности Украины. И здесь уже началась совместная работа. У Борисполі оперативники підмінили кокаїн на борошно. Другим кур'єром наркоторговці обрали вагітну ізраїльтянку. Так вони сподівалися обдурити митницю. Розслідування велося таємно. Після арешту один із українських фігурантів погодився співпрацювати і виказав усю мережу. Тепер заарештованих в Україні судитимуть за українськими законами, решту – за ізраїльськими. Цього місяця це вже другий приклад успішної співпраці Служби безпеки України та ізраїльської поліції. Минулого тижня правоохоронці двох країн викрили мережу з торговлі наркотиками, які зловмисники розповсюджували через Телеграм. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».